Коли патрульна поліція почала працювати, я працював у першу зміну. Коли ми прийняли присягу, ми за 4 години вийшли на вулицю міста, перша була наша зміна. У першу зміну ми в Ленінському районі отримали 16 викликів. Перед Новим роком за 12 годин ми отримали 90 викликів. Тобто люди бачили, як ми працюємо, і зверталися до нас, щоб саме фіксувати, і ми якось їм допомагали. Далі ми бачимо, що потрошки почала тенденція на зниження. Тобто деякі люди бачать, що ми працюємо, результат потім губиться. Але розумієте, в чому ситуація? Ми або щось робимо, або ми не робимо взагалі і полишаємо цю країну і залишаємо її тим, хто її тут рве на шматочки. Якщо ми сказали, що ми маємо в собі сили та натхнення змінити ситуацію, то не можна зробити півкроку і сказати, все, я далі не піду, бо далі важко. Ми всі усвідомлюємо, що важко. І треба прикладати зусилля, щоб подолати цей бар'єр.